Пане президенте, на цьому тижні буде 3 роки, як ми з вами зустрічалися в Кривому Розі, і ви мені першому в Україні публічно представили нового керівника Служби безпеки України Василя Грицака, керівника податкової міліції Сергія Білана. На жаль, вони не реагують на ті повідомлення, на ті звернення, що я направляю з приводу сьогоднішнього мого звернення. Я буду задавати вам питання, пане президент, і в кінці я дам відповідь. Тому, якщо моя відповідь не відповідатиме дійсності, я прошу надати відповіді на мої всі запитання так, як вони є на самому ділі, якщо ви, пане президент, не згодні з такою постановкою питання. Я хочу запитати вас, пане президент. На тому тижні була чергова трагедія у Збройних силах України, коли від розриву міномету «Молот» загинули українські бійці. Я хочу запитати, а якою зварювальною проволокою виготовляли ці міномети наші промисловці? Де вони придбали таку зварювальну проволоку, щоб могла витримувати міць вибуху міни? Я пригадую, колись читав спогади батька нашої вітчизняної зварювальної науки Патона, який повідомляв, як його чуть не розстріляли на Уралі через те, що вони використовували флюси з великим вмістом сірки, і при випробуваннях танки розривалися, тому що зварювальні шви руйнувала ця сірка. Він Патон, і його інститут зварювання імені Патона розробив сотні винаходів для зварювальної проволоки, для зварювальних матеріалів. Я хочу сказати, що єдиним монополістом на випуск таких зварювальних матеріалів в Україні був Запорозький сталепрокатний завод. У нього були ліцензії, в нього були дозволи на виготовлення зварювальних матеріалів більше, ніж 100 номенклатур. Це йшли на зварювання газопроводів, трубопроводів, на виготовлення військової техніки, бронетехніки. От тижні два назад ви відкривали в Запоріжжі новий завод для виготовлення бойової бронетехніки у місті Запоріжжі «Іскра». От я ставлю питання, звідки будуть брати промисловці зварювальні матеріали для виготовлення якісної української бронювальної техніки? Якщо завода Запорізького сталепрокатного немає. Я нагадаю, я кредитор і міноритарний акціонер цього товариства. Саме завдяки мені 2 роки тому назад вдалося зупинити удар молотком судді Ніколаєнко Господарського суду Запорізької області про ліквідацію цього заводу. Я добився, щоб відновили існування юридичної особи Запорізький сталепрокатний завод. Але в дійсності там немає жодного живого місця. Зараз гігант, гордість промисловості Запорізький сталепрокатний завод, який Гітлер тричі приїжджав у Запоріжжя з метою відновити його роботу для ремонту німецької броньованої техніки на полях Другої світової війни, яка збиралася саме в Запоріжжі. Зараз там одні руїни, гірше, ніж руїни Донецького аеропорту. Пане президент, я хочу запитати вас, а ви запитайте Гройсмана. Оголошено, що в Україні буде електрифікація всієї території.
Оголошено, що будуть пільги для інвесторів, які будуть електрифікувати віддалені села. Але стоїть питання, а де можна в Україні придбати алюмінієві дроти для електрифікації? Я вам скажу, ніде. Єдиний монополіст, який мог випускати такі алюмінієві дроти, це був Запорозький сталепрокатний завод. Але в угоду російському олігарху Дерипасці, який тепер поставлятиме в Україну, за змовою віце-прем'єра Олега Дубини і олігарха Віктора Пінчука, саме начальник служби внутрішньої безпеки за банку «Кредит Дніпробанк», який належить Пінчуку, а пізніше генерал Ольховський особисто керував вирізанням до цвяха всіх металевих частин, які були направлені на переплав в Дніпропетровськ на завод «Інтерпайп». Пане президенте, оголосили зараз, що Україну покриють нові швидкісні залізничні траси. Я дивився, що Гройсман оголосив, що буде прокладена швидкісна траса з Києва до Борисполя. Але для того, щоб ця траса функціонувала, треба залізобетонні опори і залізобетонні шпали. Я запитую, пане президенте, де можна придбати проволоку ВР-2, яка йде на виготовлення цих залізобетонних шпал для швидкісних трас? Правильно, в Росії, країні-агресорі. Чому? Тому що монополіст на випуск, Запорізький сталепрокатний завод, знищений. Пане президент, я бачив проєкт «Стіна», де хочуть сіткою покрити всю територію, весь кордон України між Росією та і Білорусією. Ну, це і питання, а де можна придбати якісний дріт для того, щоб можна було виготовити ці сітки? Я нагадаю, що я комерційний директор заводу «Універсал», який єдиний у Східній Європі може випускати шарнірну сітку. Але дрот в Україні придбати вже немає де. Пане президент, випускають нас бронетехніку. Для того, щоб будь-яка бронемашина їздила, потрібний підшипник. Для підшипника потрібен підшипниковий дріт, з якого виготовляються шарики, кульки. Скажіть, ваша честь, вибачаюсь, пане президент, де можна придбати такі дріт для виготовлення цих підшипників? Знову таки в Росії. Знищенням заводу ми кормимо країну-агресора. Для виготовлення нашої оборонної техніки ми повинні фінансувати оборонну промисловість Росії, тому що ці люди знищили. Пане президент, вчора я був у Запорізькому управлінні Служби безпеки України. Слідчі допитували мене з приводу мого попереднього звернення до вас по факту, що на базі відпочинку «Азов», яка раніше належала заводу, на сьогоднішній день зализують рани бойовики з ДНР і ЛНР, які працюють легально в Україні в оборонних фірмах, наприклад, у Службі безпеки «Вікторія Плюс», зареєстрованій в місті Києві, наприклад, у охоронному агентстві «Барс» та інших. Я задав кілька питань, де можна придбати. Я дав відповідь, що в Україні не можна ніде придбати. Тоді в мене таке питання до вас. Чи понесуть кримінальну відповідальність Віктор Пінчук, Олег Дубина, Сергій Лазаренко, який розробив цю схему, та, власне кажучи, і генерал Ольховський, генерал поліції Ольховський, за злочини проти держави Україна? На лице такі злочини, як диверсія. Я вимагаю
щоб моє звернення ви негайно передали нашому спільному знайомому Василю Грицаку, для того, щоб вже в найближчі дні було порушено кримінальне провадження, в найближчі дні цим особам було вручено підозри, і для того, щоб торжество відповідальності в Україні здійснилося, якщо ми з вами патріоти України.